Тимофій Коробейніков – юний закарпатець, який своїм талантом покорив всю Україну та здобув перемогу у пісенному конкурсі «Різдвяна зірка» у місті Гостомель, який цьогоріч через воєнні дії на території нашої країни відбувся в режимі онлайн. Цьогоріч цей конкурс відбувся лише через те, що військова агресія Росії наробила дуже багато шкоди. І була пошкоджена церква, церква Московського патріархату, де після цього громада вирішила, що ця церква перейде в руки Української православної церкви. І Тетяна Апанасенко разом з громадою вирішили допомогти цю церкву відбудувати. І кошти, які були зібрані за рахунок участі в фестивалі дітей, вони, власне, пішли на відбудову цієї церкви. Тимофій розповідає, що вокал приваблював його ще з самого дитинства, і хоч шлях до музики відкрив для себе не відразу, та в кінці кінців зумів це зробити, чому я дуже радий. Я був дуже енергійний, тому вони все-таки вирішили відправити мене на бої. Я там бився, але потім тренер підійшов до них і сказав, що він лише співає і бігає, забирайте його. Ну, вони ще раз вирішили щось спробувати і відправили мене вже на танці. Коли ми танцювали, то концертмейстер підійшов до моєї мами і сказав, що віддавайте його на вокал, в нього є слух і талант. І от так я потрапив до Ігоря Білика. Для вокаліста участь у конкурсі такого рівня не є першим досвідом, адже за свою творчу кар'єру він відвідав вже близько 25 пісенних змагань, в яких неодноразово здобував призові місця. Тому сильних переживань стосовно останнього заходу не було. Підтримка батьків завжди була важливою частиною успіху будь-якої дитини, адже вона дарує сили та натхнення працювати над собою, незважаючи ні на які труднощі. Ми знімаємо кліпи разом, я знімаю, монтую, їздимо на різні локації, підбираємо одяг гарний. Ну і морально я допомагаю йому, завжди кажу, що не хвилюйся, все буде добре, я з тобою, і так далі. Подяками за сумлінну працю, високу професійну майстерність та популяризацію культурного мистецтва серед підростаючого покоління України нагородили викладача, який готував Тимофія до конкурсу. Тимофій, ну, звичайно, що дитина від Бога має талант, тому що володіє добрим голосом від природи, це його дані. І займатися з такими дітьми – це велике задоволення. Його талант – це вміння пережити пісню. Пережити не лише просто створити образ на сцені, а пережити душею, тому що він розуміє те, про що він співає. Закарпаття з кожним роком дарує Україні все більше і більше талантів, які в майбутньому і надалі прославлятимуть наш рідний край.